Вітаю глядачів «Файного ранку». Я Ольга Навроцька, і сьогодні готуватиму для вас смачний салат, який ви зможете повторити. Цей салат називатиметься інжир. Називається так тому, що гарним і красивим інгредієнтом для цього салату слугуватиме свіжий інжир. Візьмемо пласке блюдо для цього салату і викладемо гарною подушкою нашу руколу. Рукола дуже смачна, дуже корисна і нарешті вже полюбилася нашим українцям. Багато хто вирощує її на городі, і це є вітамінна бомба. Для цього салату нам необхідні такі інгредієнти, як рукола, прошуто, інжир, трішки лимонного соку, бальзамічний соус. Подрібнюємо сир фета на кусочки і викладаємо на нашу руколу. Сир фета теж дуже корисний і він дуже ніжний і танитиме в роті. Зверху на наш салатик викладаємо гарно пластівцями прошутто. Прошутто надасть пікантність, мужчини його полюбляють, і це може бути не просто легким жіночим салатиком, а і чоловічим, оскільки надасть сили і мужності. Все, вистачає нам? Вистачає. Основний інгредієнт нашого салату – це інжир. Свіжий, він корисний, поживний і смачний. А також це буде окраса нашого салатику. Розрізаємо його навпіл і ще на часточки. Ось такі красиві зернята у нашому салаті виглядатимуть вельми апетитні. Цей фрукт дуже корисний жінкам, оскільки містить ті необхідні речовини, які укріплюють наше з вами жіноче здоров'я. Для даного салатику треба 2-3 таких фрукти. Заправка до даного салату є оливкова олія. Сіль і перець за смаком, а зверху оздобимо і надамо смаку бальзамічним соусом. Ось такий поживний і смачний, і одночасно красивий салат стане окрасою вашого столу.